Сьогодні на засіданні виконавчого комітету Одеської міської ради було прийнято 16 рішень, якими затверджені рішення комісії з розгляду питань за знищені об'єкти нерухомого майна. Дані 16 рішень можна поділити на 13 позитивних рішень, які саме стосувалися об'єктів за адресою Добровольського 134, всім відомо нам дом, а також Картамишівське 14. Одне рішення було стосовно цього об'єкту. Людям буде надана компенсація за програмою «Є відновлення». А три рішення було про затвердження відмов у зв'язку з тим, що дані об'єкти не підлягають як знищеному майну, а саме являються пошкодженим майном. Також одне рішення стосувалося громадянки іншої держави, а відповідно до закону України про надання компенсації за знищене та пошкоджене майно, компенсація надається лише громадянам України. А сьогодні люди вже в дії отримують інформацію, що їм вже сформовано сертифікат, тому що рішення комісії вже є, воно затверджено виконавчим комітетом, їм буде сформовано сертифікат на відповідну суму. На Добровольського 134 саме визначено знищеним майном п'ятикімнатні та двокімнатні квартири. За п'ятикімнатну квартиру люди отримують компенсацію приблизно 2,5 мільйони гривень. За двокімнатні квартири буде відшкодування 1 мільйон 300 тисяч гривень. Вони зараз повинні почукати собі житло. Відповідно, потім вже забронювати гроші. Обов'язково це відпрацювати, тому що кошти заброньовані будуть лише 30 днів. Якщо вони не зроблять укладання договору купівлі-продажу нового майна, то в цьому випадку гроші повернуться назад до держави, і їм потрібно буде знов забронювати гроші, очікувати їх і знов проводити ту ж саму процедуру. Тому краще підшукати якісь пропозиції, потім забронювати гроші і вже потім швиденько укладати договір купівлі-продажу. Сертифікат діє протягом всього періоду війни і ще рік після. Люди, які подались невірно, а саме подалися на знищене майно, хоча в них пошкоджене, вони знов подають заяву в дію, однак вибирають не за знищене, зруйноване повністю майно, а вибирають за пошкоджене майно, для того, щоб їх мали змогу розглянути на комісії вже з розгляду заяв щодо пошкодженого майна, і вони відповідно також отримують компенсацію за ті пошкодження, які отримали внаслідок бойових дій.